На Коломийщині новий керівник міжрайонного управління Служби безпеки України. Очолив відділ підполковник Роман Парфан. Уродженець Прикарпаття, практично усе своє життя провів у сфері СБУ. Призначення на посаду прийняв відповідально. Зазначив, що докладе всіх зусиль, щоб управління було кращим в області. Прийшли привітати нового керівника, начальники відділів та служб міста і району. Долучилися до поздоровлень представники силових структур. На заході побував і наш журналіст Богдан Малецький. Для мене є великою честю очолити Коломийський міжрайвідділ Служби безпеки України, який з часу свого створення завжди відзначався високою результативністю в роботі, наявністю резонансних справ. От. У зв'язку з цим хотів би запевнити керівництво району Коломийського, Гроденківського, що позитивний імідж підрозділу буду підтримувати і в подальшому намагатися додати йому позитивного імпульсу. Враховуючи виклади, надіюся на взаємну співпрацю з органами влади, керівництвом підприємств, установ та організацій, в першу чергу і колегами з правоохоронного блоку, для того, щоб виконати поставлені перед нами завдання, які ставить керівництво держави на благо народу України. Вам одне бажаю – міцного здоров'я, щоб ви мали мало роботи, щоб все було так, як має бути, гаразд, і хай вам Господь Бог допомагає. Два слова – в добру путь. Поменше кримінальних справ, тому що у нас люди законно послушні, які знають закон, які роблять свою роботу чітко, ясно і у свій період часу. Ну, на сьогодні я би хотів вам усім подякувати за те, що я сьогодні присутній. Це перші керівники, це є якраз актив повністю Коломийського району.